14, we've been giving up our lives, we've been pouring our blood, our most beautiful, most bright Ukrainians were sacrificing themselves for the sake of this freedom. Доброго дня, я Олена, активістка, волонтерка організації «Promote Ukraine». Сьогодні у нас дуже урочиста маніфестація, яка приурочена саміту Європейської унії, Ради Європейської унії, де має проходити голосування за статус кандидата в ЄС. Ми очікуємо позитивної відповіді. Ми очікуємо сигналу від Європи, що Україна – це частина європейської родини. Ми хочемо, щоб цей історичний момент запам'ятався в наших серцях і в серцях всіх українців на території нашої держави. Would it be to finally welcome Ukraine to the EU?